пишаюсь взагалі тим, що служив в Національній поліції України. Це моя мрія була ще з дитинства. Дуже приємно, коли люди лояльно, з повагою, культурно відносяться і розуміють, коли навіть ти робиш там якесь незначне зауваження людині, людина усвідомлює це і адекватно це сприймає. Приємно, коли люди з повагою відносяться до співробітників поліції. Не в залежності від того, чи була раніше там міліція, чи на тепер поліція, все залежить від самого співробітника. Тому я, чесно кажучи, намагаюся зробити все, що від мене залежить. Працюємо, виконуємо всі задачі, які нам поставлені. Їх достатньо. Патрульна поліція показала всій поліції, як має право налаштовуватися на роботу, яка повинна бути мотивація у працівників поліції. Пишаюся, особисто розкривав злочини, затримував злочинців на гарячому, на грабіжах, на розбоях. Юридична підготовка краща стала, більш досвідчені стали, фінансово. Змінилося, забезпечили машинами, форменим одягом, набагато краще. Ви самі бачите, ті, хто патрулюють по вулицях, довіру потрібно завоювати. Відношення людей зовсім інше стало. Ну і ми міняємося, ми теж десь вдосконалюємося, стараємося йти більше людям на зустріч. Да, зверталися, зараз звертаються, ми стараємося в будь-якому випадку знайти якусь, піти на зустріч людям, допомогти. Саме головне – це відношення людей до працівників поліції. Більше стало якоїсь довіри такого плану. Не дивлячись, що ми дівчата, ми також можемо захищати, ми можемо наших громадян захистити.